8 числа за європейським часом підписали капітуляцію. Ну то, що в Росії вже було 9, то друге питання, розумієте? Тут треба... Ви більше за 8 чи за 9? Ну я не знаю, якщо ми в Європі, ну в принципі у нас то європейський зараз час, а не російський, так що в принципі повинні би за Європу йти. 8, так Європа святкує, так і ми повинні, ми в Європі живемо. А чому не підтримуєте святкувати 9? А тому що русське свято, вони щось думають, що вони перемогли, а вони перемогли, а живуть гірше, як ті переможені. Ціле життя я ходила на парад і святкувала. І батько мій загинув, і мама, і все. 9-го. Наділися, що 9-го тут святкувати. Ну, в принципі, тут теж таких дій немає дуже серйозних 9-го. Особисто я не святкую взагалі. Хоча я рахую, що це свято, але я не святкую. Вибачте, для мене це не свято. Чому саме? Тому що це день пам'яті, день жалоби, день гордості, за день дяки, але це не свято. Ну, вибачте, за що святкувати? Скільки людей, 20 мільйонів людей чи більше загинуло? А скільки потім в ГУЛАЗі чи в інших концтаборах? Я думаю, що краще святкувати 9 травня, бо тому що це міжнародний день і всі вже так, не знаю, привикли. І не варто повертатися до СССР і жити минулим. Я думаю, так во, якби що нам Бог дав погоди, то краще нам святкувати і 9-го. Бо люди би собі посадили городи. Я думаю, що якщо ті люди, які рахують, що це є перемога, наприклад, хоча я так якби ну сказати не буду казати, що я не рахую, маю свою іншу думку. Але я за те, щоб вони мали право і святкувати тоді, коли вони хочуть, навіть з тієї сторони, що ми просто як їхню думку, як громадян повинні поважати.